Шановні українці, шановна пані головуюча, шановні колеги народні депутати. Нещодавно посол Євросоюзу Хюг Мінгареллі дозволив собі розкритикувати законопроект «Купуй українське, плати українцям». Він зробив це на публічному заході. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим ні з дипломатичної точки зору, ні з точки зору здорового глузду і національних економічних інтересів України. Ви згадайте, як євробюрократи критикували ініціативу команди радикальної партії і парламенту, які прийняли мораторій на 10 років на експорт лісу-кругляка з України. Скільки було критики? Я хочу сьогодні вам доповісти про перші наслідки роботи мораторію на експорт лісу-кругляка. Податкові надходження до бюджету зросли на 500 мільйонів гривень. Це зарплати, пенсії, соціальна допомога українцям. Капітальні інвестиції в галузь зросли більш ніж вдвічі. Додатково понад 2 мільярди гривень прийшло в деревообробну галузь. Це означає створення десятків тисяч нових робочих місць для українців в Україні, щоб вони не були змушені тікати в Польщу чи в інші країни, понівірятись за кордоном, руйнувати свої родини, щоб заробити собі кілька сотень євро на виживання. Несировинний експорт зріс на 5 мільярдів гривень в галузі, чим повністю перекрив скорочення сировинного експорту. Це є приклад проукраїнської промислової економічної політики, через яку потрібно відроджувати нашу економіку і злазити з ганебної голки залежності від кредитів МВФ, Європейського Союзу і інших зовнішніх суб'єктів. Чи інша законодавча ініціатива також внесена в парламент нами з Олегом Ляшком, з однодумцями, підтримана всіма практично фракціями і групами парламенту, про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Завдяки цьому металургійному закону кілька десятків тисяч українців, металургів, зберегли роботу, ми не дали вкрасти їх робочі місця за кордон. Зберегли 1,5 мільярда доларів США валютної виручки, бо без цього гривня би катастрофічно пала, а ціни суттєво зросли. На 27% зросла заробітна платня на металургійних заводах. А якщо вони не мали б цієї сировини, вони би скорочували людей, а не те, що підвищували заробітну платню. Сьогодні третя магістральна ініціатива, яку ми просуваємо в парламенті – «Купуй українське, плати українцям». Це надання переваги на державних закупівлях українській продукції. Нам треба вчитися у Сполучених Штатів Америки робити так, як вони роблять з 1933 року, коли був прийнятий закон «Купуй американське». Створимо сотні тисяч робочих місць в Україні, підвищимо заробітну платню, пенсію українцям, щоб вони зростали доходи швидше, ніж зростає інфляція. Тоді ніхто з-за кордону нам не буде вказувати, як жити. Дякую. Дякую. Я запрошую до слова народного депутата.